Повітряні кульки, валентинки, квіти та романтичні побачення. 14 лютого вже тривалий час в календарі молодих людей виділяється сердечними справами. Хтось у цей день одружується, а хтось робить пропозицію руки та серця. У повітрі витає романтика та кохання. Свято це має, звичайно, історичні корені, на відміну від багатьох свят, які не можна, наприклад, десь там підтвердити якимись фактами. Тобто, реально, така людина, як Валентин, ну вже тепер святий Валентин існував. Ну навіть кажуть декоти дослідники, що це був не один чоловік, а цілих два чоловіки, які жили майже одночасно в той самий період, в 3 столітті, на території Риму. А от вважають його покровителем усіх закоханих, пояснює науковець, через його прихильність та підтримку усіх люблячих сердець. Валентин, оскільки він був справжнім християнином, він дбав власне за сім'ю, за шлюб, то він таємно благословляв отих молодят і таким чином він вів антидержавницьку політику того часу, тобто виступив проти живого, значить, Бога, значить, імператора Клавдія II. Ну і власне за це він був неодноразово ув'язнений і страчений, як вважається, усікновінням голови. Тож і до сьогодні чимало пар моляться до нього, щоб той допоміг їхньому коханню. Дехто для цього навіть прямує до мощ святого, а їх на Львівщині можна знайти лише у кількох храмах. Найближчий з них розташований у Раковці, що неподалік Львова. Ми тут маємо лист, сертифікат про справжню, про оригінальність цих мощей. Ми були прислані власне до України мощі святого Валентина. Чому? Тому що ми по сусідству маємо, на жаль, вже зруйнований костел римокатолицький, який був засвячений святому Валентину, і в часі, коли костел замкнули, а з церкви цієї зробили музей, умовно кажучи, то образ, запрестольний образ головний з костелу опинився тут. І оскільки той образ був тут, то оця виникла така ідея, щоб привезти сюди мощі. Та звертатися до святого Валентина, каже отець Олег, раніше їздили здебільшого люди з проханнями вилікувати їхні психічні та неврологічні хвороби. З того, що ми знаємо, до цього костелу з довколишніх сіл і навіть містечок, які Щирець поставити, приїжджали люди з тим, що колись називали чорна хвороба, з епілепсією, і просили власне уздоровлення святого Валентина перед тими мощами, щоб він допомагав зцілювати тих, котрі мали ту хворобу. Ми кажемо, що святі є тими, котрі допомагають щось випрошувати. Та у цій місцевості храми – це не єдині визначні місця. Джерело Новосілка, яке є відоме на всю Україну, костел Святої Магдалини в Вовкові, який є в Підтемному костелі. І в загальному території Солонківської ОТГ є одна з найближніх до Львова. І тут маєте можливість відпочивати. Крім духовної сакральної культури, завжди можете відвідати ферму «Західний Равлик», до прикладу, чи бананову ферму. Марічка Драбич, Валерія Дудник, Семен Пулик. Правда, тут Львів.